Громадянин Польщі Валерій Нижник-Барвицький приїхав до Хмельницького провідати літню маму. Того дня з родиною власним бусом їхали на дачу в сторону Книжківців. Водій згадує, дорога була порожня, в машині везли крихкий гіпсокартон, тож рухалися повільно. Жодних знаків на розвилці не було. За середину перекрестка, так як закритий перекресток, я побачив, зверху їде ГАІ, ну, поліція ця нова. Вот. И в зеркало, когда после перекрестка, я обратил, что они развернулись в закрытом месте, невидном, и погнались за мной. Поліцейські затримали іноземний бус, в якому були ще дружина та мама пана Валерія. Він переконує, правоохоронці поводилися зухвало. Оформлення паперів тривало майже 2 години, за які 85-літня жінка замерзла. Врешті дійшло навіть до штовханини. Мама моя вихватила у них моє водійське удостоверення, така карточка пластикова. Вот, это самое. Так они бабушки, которой рост 1,50 м, вот, и 85 лет, скрутили руки, толкнули ее, она упала просто вот на обочину в болото. Вот, пришлось вызывать скорую помощь, скорая помощь там мерила давление, делала ей уколы, потому что вообще ее хотели положить в больницу. У патрульній поліції обурення водія не розуміють. Кажуть, те, що він порушив правила дорожнього руху, зафіксували відеореєстратори. Кожен водій має знати правила дорожнього руху. Перш за все, коли водій рухається по головній дорозі та він з'їжджає на другорядну, він повинен пропустити усіх водіїв, які рухаються по головній дорозі. Так, дійсно, там знак головної дороги не був розміщений, він там не розміщений. Але кожен водій також повинен знати, що існує таке поняття, як перешкода праворуч. Він зобов'язаний пропустити усі автомобілі, які рухаються праворуч. А на грудні відеокамери поліцейських зафіксували і словесну перепалку між ними та пасажирами бусу. Ми переглянули відео, на якому чітко видно, що жінка сама підійшла до патрульних, штовхнула патрульного і просто сама впала, імітуючи те, що патрульний її штовхнув. Тобто ми бачимо, що двоє патрульних спілкувалися з порушником, та жінка просто ззаді підійшла та сама впала для того, щоб привернути до себе увагу та змусити патрульних якимось чином звільнити відповідальності її знайомого. Руху автомобілів на цій дорожній розвилці місцеві жителі бояться. Кажуть, тут постійно трапляються аварії. Що потрібно зробити? Встановити додаткові знаки, пішохідні переходи чи світлофори – не знають. Але впевнені, цю ділянку дороги таки треба зробити безпечною. У мене дитина ходить в 2-й клас, я постійно переживаю за дитину. Тут дуже ужасний перекресток. Машини буквально ганяють по трасі, ну, типу, вони не дивляться, як вони, на якій скорості вони їдуть. Дитина йде, вони не зупиняються, вони не дивляться, що дитина йде, що потрібно зупинитися. Пішоходи, як ви бачите, тут ніякого в нас немає. Машини їдуть що з цієї сторони, що з цієї сторони. Ми просили, щоб нам хоча б зробили двостороннє движення, щоб машини їхали туди в одну сторону, звідти з другої сторони. Ну, на наші відгуки ніхто нічого не говорить. Хто правий, а хто не дуже, розбиратиметься суд. Судове засідання призначене на 16 березня. Принаймні до тих пір Валерій Нижник-Барвицький не може повернутися до Польщі. Анна Михайловська, Володимир Саприкін, Сергій Захаров для інформаційного випуску.